Спілкуємось із істориком Іваном Вовком. Доброго вечора. Добрий вечір. Пане Іване, власне, хотілося б почати з Іспанії. Так, зараз там ультраправі протестують проти виносу останків Франко із мавзолею. І, власне, коли сьогодні натрапила на цю новину на новинних ресурсах, то спало мені на думку про те, що в Іспанії точно так само, як і в Україні, немає єдності і досі існує якесь протистояння. Виходить, що якщо ми, звичайно, можемо провести таку паралель, так, не тільки для України така ось ця бінарність суспільства є присутньою, але і для європейських країн. Чи дійсно можемо говорити про якусь схожість цих двох ситуацій? Дивіться, це, як на мене, я вже мешкаю в Іспанії поза 15 років, і дещо бачу, і в дещому орієнтуюся. Тому не можемо навіть стверджувати, що це ультраправі, лише виступають, протестують проти виносу тіла Франко, праху Франко з мавзолею, і в тому числі Прімо де Рівера, засновника фаланги. А також всі люди, скажімо, яким не байдуже майбутнє Іспанії. Тому тут що націоналістично налаштовані іспанці, націоналістично, так? Патріотично налаштовані сили, вони категорично проти такої ситуації. Але разом з тим, ми бачимо, як і в Україні, так і в світі, і, зокрема, в Іспанії, ми бачимо реально реванш лівих сил. І ліві сили, власне, користуючись популістською ідеологією, вони схиляють на свою сторону більшість народних мас, і ті народні маси, скажімо, десь ведуться на цю пропаганду, і фактично це свідчить про те, що світ десь напередодні великих потрясінь. Яких саме потрясінь? Про що зараз йдеться? Ну, дивіться, ми бачимо, що фактично оця глобалізація, яка зараз існує в світі, так, ми бачимо, що вона призводить до того, що традиційні цінності нівелюються. Ми бачимо, що йде масова міграція. Ця масова міграція фактично знищує устої традиційної старої Європи. І, відповідно, сили назрівають протидії. Це реально, це норма. Тобто, якщо є дія, то, відповідно, є протидія. Ті сили гуртуються і ще мусимо зважати на те, що Росія дуже активно використовує якраз, власне, оцей протест, протистояння. І Росія має свої в цьому інтереси, бо Росія зацікавлена, власне, розвалити ту стару Європу, щоб пізніше, використовуючи принцип Дівіді Дімпера, пізніше це все покрити і контролювати це все. Але якщо ми говоримо про націоналістичні рухи, так, то вони не тільки в Іспанії останнім часом набирають нової сили, так, але, до прикладу, і в сусідній Польщі, якщо говорити, власне, про ось це погіршення стосунків між Україною і Польщею, так, то бачимо тут такий розлад польських націоналістів і українських. Скажіть, на вашу думку, чи можливо взагалі, аби націоналісти різних держав у світі співпрацювали, координували якимось чином свої дії? Можливо і потрібно. І, власне, на цю тему потрібно працювати націоналістам, тим людям, які проживають, наприклад, українці, так, які мають світогляд націоналістичний, якщо вони проживають через ті чи інші обставини на території сусідньої країни чи іншої, вони, відповідно, мають спілкуватися з однодумцями. Там не встидатися, що їх там можуть назвати фашистами, чи на них там пальцем кивнуть, а потрібно з ними постійно проводити зустрічі, спілкувати, доводити їм нашу точку зору. І тоді це зближує. Наприклад, саме повинно об'єднувати? Бо, от, наприклад, той приклад, який ми зараз з вами розглядаємо, Польща і Україна, так якраз таки націоналістичні настрої в обох країнах, навпаки, вони ще більше провокують до такого розламу. Ми знову ж таки мусимо звернути увагу на те, що втручання Росії в цей процес. Це ж для всіх очевидно, що Росія намагається завжди втручатися, підживлювати десь такі особливо радикальні групи в цих націоналістичних середовищах. І ці групи, вони, власне, творять ці безчинства. Далі. Так само влада. От як ми бачимо зараз в Іспанії, чому почалася оця тема виносу праху Франко з мавзолею. Тому що прийшла до влади зараз соціалістична партія. Ця соціалістична партія, вона, в принципі, є лівоцентристською. Вона давним-давно вже забула ті революційні гасла. Але зараз, власне, на цьому популізмі зародилася нова партія лівого типу, яка набирає обрати, це партія Подемос. І для того, щоб десь відбити свої голоси, які відійшли до Подемос, вже тепер соціалісти намагаються показати, що вони є революціонери, що вони готові на всякі крайні такі вчинки, розумієте, не думаючи про наслідки. Це моє особисте бачення. І я, як голова України
Української патріотичної асоціації «Воля», значить, коли почалися оті от речі, значить, відносно виносу праху Франку з мавзолею, з Баї де лос Каїдос, це долина павших, ось, де, власне, похоронені представники обох сторін цього громадянської війни 36-39 років в Іспанії, обох сторін, це, власне, була його ідея, щоб вони були там похоронені, розумієте? І зараз ми, власне, виступили з пропозицією підтримки націоналістичних сил, іспанських, патріотичних сил. Розумію, тобто, що... Українські націоналісти, ви маєте на увазі, повинні підтримати, так? Українські націоналісти, особливо в образ, скажімо так, в іпостасі нашої Української патріотичної асоціації «Воля», яка зареєстрована в Іспанії, має статус іспанської громадської організації, ми виступили на підтримку цих іспанських націоналістів, їхніх домаганнях залишити статус-кво, тобто не рухати мертвих. Якщо ми говоримо про якусь таку підтримку між націоналістами різних держав, так, на таких якихось ситуативних випадках, то чи можемо ми говорити про якесь глобальне міжнародне об'єднання? Про це потрібно говорити, і знову ж таки, якщо ми хочемо показати, скажімо так, своє бачення розвитку ситуації в Європі і в світі, то ми маємо це доводити на власному прикладі, а не лише на гаслах. Мені дуже приємно, я от був на двох фестивалях, мені так Бог дав, я казав, мене Господь любить, бо я, як тільки прилетів до Києва, зразу тут же поїхав на фестиваль «Холодний Яр». Буквально кілька днів там я торкнувся таких глибин, знаєте, нашої історії, як історик, я був вражений. От. Через кілька днів я був на фестивалі «Яворина». Ось. І там була політрада «Всеукраїнського об'єднання «Свобода», до якого я належу з 2010 року, перебуваючи в Іспанії. Ось. І, значить, мені дуже приємно, що, власне, наша партія виробила три гасла, які повністю співпадають з тими гаслами націоналістів європейських, іспанських. Тобто це антиолігархізм, це традиціоналізм, це народовладдя. Я зараз приходжу до своїх додумців, кажу, дивіться, бачите, от я як представник партії «Свобода», я вам доводжу, що ми маємо спільну думку, ми маємо спільну позицію. На тій спільній позиції ми можемо будувати, ми можемо формувати наші відносини в майбутньому. А для чого, власне, це потрібно? Для чого потрібна ця міжнародна співпраця націоналістів різних держав? Дивіться, ви, очевидно, також знайомі з такою працею Хантінгтона «Зіткнення цивілізацій». І, власне, він в своїй праці передбачив, можна сказати, що це зіткнення цивілізацій неминуче. І тому, якщо зараз націоналісти всіх країн будуть розрізнені, якщо вони не об'єднаються в цьому, тому, цивілізація, яка буде більш підготовленою, більш згуртованою, більш мобілізованою, то вона в цьому конфлікті візьме верх. Отже, навіть для цього, навіть для того, щоб ми, скажімо, не програли в цьому конфлікті цивілізації, ми мусимо об'єднуватися. Друге, ми мусимо об'єднуватися перед навалою експансії московської, яку Москва подає, наприклад, на Заході, вона подає це як панацею, знову ж таки, від Сполучених Штатів Америки, від глобалізації. Ліві сили, які набирають обертів. І дивіться, що цікаво, Москва грає на два фронти, фактично, там. Вони так, лівим кажуть, дивіться, в нас Ленін лежить до сих пір в мавзолеї. Тобто, ми ж підтримуємо традиції ці комуністичні, давні і так далі. Ми не відмовилися повністю від них, воно це все законсервоване. Тобто, чекайте, і вони їх підживлюють. Правим вони кажуть, дивіться, от в нас Путін, він такий герой, він тут Америку там лякає, він тут показує, що він, скажімо, відстоює традиційні цінності, там і ті паради всякі тих збочинців і таке інше. Він проти цього все. Отже, вони бачать в ньому яскравий приклад, доповнений російською пропагандою московською, Russia Today і так далі. Така гра на два фронти, І вона дає результати. І антагоністи в одній країні, вони дивляться на Путіна, на Москву, як на спасіння. От парадокс в цьому. І тому саме ми повинні це донести. До речі, в цьому плані я хочу вже так наперед забігти. 22 червня наша Українська патріотична асоціація «Воля» вийшла з ініціативою, і ми вже запустили проект. Це є в Фейсбуці, значить, мережа «Міжнародне об'єднання українських націоналістів». Це є сторінка, яка набирає оберти, значить, вона вже має
поза 1500 підписників. І, власне, нашою метою є об'єднання, в першу чергу, всіх націоналістичних сил в Україні, щоб там не було мільниківці, там дивізія СС Галичина, бандерівці, і починають тут зразу розкручувати тему. А ті кращі, а ті гірші, а ті так воювали, а ті сяк. Ні, вони всі воювали за єдину, самостійну, соборну українську державу. І так само ми плануємо теж далі йти на міжнародні організації, тобто на націоналістів європейських, маємо контакти хороші з ними, їх теж запрошуємо до участі, і маємо намір на цьому, власне, десь так стартанути і розвинути цей процес. Якщо нам це вдасться, ми будемо дуже раді. Що ж, дуже дякую вам за вашу позицію, за те, що прийшли до нас. Дуже сподіваюся, що це об'єднання націоналістів, про яке сьогодні говорили, вийде за рамки лише Facebook-спільноти, і будемо бачити реальні якісь уже результати і плоди цього об'єднання. Дуже дякую вам. Будемо. Нагадаю нашим глядачам, з нами був Іван Вовк, історик, говорили, власне, про потребу об'єднання націоналістів різних держав у світовій спільноті.